звати? Михайло Іванович, там написано в записах у діда Михайла. Ага, Михайло Іванович. Щоб вас побачити і на фоні ваших творінь. Побачити ще на фоні творіння, все чисто. Михайло Іванович, село Тишки, Лубенський район. Ми заїхали... Нас напечатали в п'ятницю в газеті «Лубенщина». Ми є з Отерахвіровно, все чисто є з Лубенщина. 13 років ви виготовляєте? Робиться дуже довго. Це ж усе з дерева. Угу. Це дерев'яні такі колоди, як ото вон лежать. Вони сохнуть. Оце воно робиться. Оце воно робиться, він ще не вовк робиться, недороблений. То вже жінка викрашує все ці, то викрашує жінка. Ясно, так що ви її, і її залучаєте. Так, да, вона все чисто викрашує. Іди розказуйте. Добре, а скажіть, будь ласка, от, а вперше, от, чого перше? Вам захотілося взагалі от такі фігурки робити? Чи ви давно їх робите, чи ні? Що вас надихнуло? Як пішов на пенсію, так і почав робити фігури. Поки на пенсії не йшов, я не робив. А до цього ви ким працювали? Робив на пасіці, на колгоспі, як колгоспи були. Ну, тобто, у зв'язі робив, а потім на пасіці з жінкою ми робили. А потім з пасіки ж не стало, оте. І я почав вирізувати, а жінка викрашує все чисто. Угу. Тобто ви не мали справу з деревом, ви займалися пасікою, ви тоді нічого не вирізували? Я з дитинства займаюся. Ну, так, такого дуже я такого не робив, а вмію все робити, я те робив. Угу. У мене був дідусь, плотник і бондар. То він вас навчив, так? Да? Я його не знаю, він на війні полив. Угу. Ну, а інструменти його у мене деякі осталися. Є і зараз вони. Угу. Вирізаються. Ну, а навчив вас хто? Сам у себе, ніхто мене не просто вчив. Просто самі взяли інструменти? Так, самі все. Ага, я зрозуміла. А ви казали, тут найперша фігура яка? От кіт. А давайте підійдемо до кота, ви скажете, що за кіт? Ваш кіт, не ваш кіт, чи це просто вам так захотілось такого зробити? Оце кіт, отакий кіт стояв у Чорнозері. Да, Люба, де? В Чорнозері, у Гільцях. Да, отакий кіт стояв у Гільцях, а там, ну, в Чорнозерському районі Гільці. Отакий стояв кіт, ну, не стояв, ну, це вже не такий він там трохи. А де стояв? Там він стояв, де, коло церкви там десь, де він отак? На вигоні, там вигоні коло церкви стояв. Так само оце з дерева зроблене, да. Чи? Ага. І ви його вирішили скопіювати, так? Так, да? Подивилися, на телефон зняли і скопіювали. Хатинка Баби Яги. Подивитися, там є у хатинці, сидять жінки і б'ють по чарці і в карти грають. Вони там розлікаються. Ясно. Ясно, що це кожен ваше творіння, да. Кожна робота ваше творіння, кожна по-своєму вам подобається, але може якась скульптура, яка от, як кажуть, душа найбільше лежить. Саме найбільша скульптура – це он павлін, тому що вона зроблена на день народження жінки. А, так це подарок вам, так? Да. Так, подарок. Ага. А ви розмалювали, чи да, чоловік сам? Да. А, так ви... Ось навіть напишете, почитайте. Ви свій подарунок розмалюєте. Сюди зайдіть, чого там. Ага, так. Я все краю. Так, 12 серпня 2021 рік, кохані і любі. Боже, як гарно. Так гарно. Всі вони мені нравляться, всі вони... А Люба те, треба було поставити сюди ту, суму. Ага. Зараз я принесу, вона от і стоїть, то ми зняли. Боже, ох ти, Боже мій. Та ви що? Фонтанчик. Це ж треба, Боже, гляди, яка краса. Яка краса. Все, буду фоткатися з ним. Соломійка. Це в честь правнучки. Родила правнучка, і ми робили її. Це лісовичок, так? Да? Лісовичок, так. Да.
Так виходить, що це ви здебільшого, ну, вас надихають ваші рідні, я так розумію. Які рідні? Ну, якщо коханій дружині зробили, якщо онучці, соломійці, правнучка. Це правнучка. Це їй вже 4 роки правнучці. То ви здебільшого, виходить, натхнення отримуєте від своєї рідні? Так. Оце в неї була у правнучки така ігрушка на Новий рік. Мені понравилося, я зробив, Люба викрасила. Зайчик, де ми, побачили, де його? Ігрушка, зайчик зроблений, теж оце він. Весною, да, ми зробили, весною. Зробив я. А чи є таке, що люди просять щось зробити на замовлення? Дуже багато просять, але ми не робимо. А чого? Ну, дуже робота, дуже важка. Мені вже 73 роки, я вже не хочу. Синові в Києві ми зробили, в нього частний дім. То ми в нього є лісовик, вовк такий, як ото, і гриб є, ми зробили там у нього в частному дому. А так ми нікому не робимо, але для себе. Я зрозуміла. А ви тільки фігурки, скульптури робите, чи може меблі? Щось ні, таке? Не виготовляли ні, ніколи, не? Да? Місяць тому виставили. Так, десь місяць, так, Люба? Місяць, як ми виставили, це найпоследній патрон. Граната теж дерев'яна? Ні, настояща. Та ви що? Все, не підходимо до патрону. Патрони тут настоящі, дивіться. А, ну да. Не дерев'яна. І граната, вона пуста. Там дерев'я. Ясно. Добре, Боже, як красиво. Затишок, робиться, оце я зробив його. Зробив. Потім береться гаряча оліхва, кип'ячолька. Люба її покриває оліхвою, оце все чисто. Висихає воно, можемо навіть два рази покривати. А ні, то да, покриваємо. Тоді, це я перепрошую, щоб дерево не псувалося. Да. Потім береться і краситься краскою. Покрасили перший раз краскою, як положено. Все чисто зачищаю наждачною бумагою, щоб було, бачите, яке воно гладеньке. Бо воно таке робиться шершаве таке, шершаве. Потім, следующий раз, вона так само красить, Люба, так само. Висихає і покриваємо яхтовим лаком. А що це за лак такий? Ну, яхтовий він, кріпкий, він на сонці не лопається і остальне. Ну, однаково, вже дещо поперекрашували, поновили. Ну, вже 13 років фігури я стояв. Це пісняючий мальчик, я в Брюсселі, у Брюсселі є, в тому городі, і в Тишках. Тут ще нема нікого. Ясно. Ох ти, Боже. Ну він так, час від часу вас пісяє, да? Як багато нап'ється, коли ви краник відкриваєте. Ну він довго не пісяє, мальчик вже довго, хлопчик вже довго не пісяє. Та правильно. І віз, це саморовіз, тільки колесами їздили, шукали по всій Лубенській, Чорнуцьких краях і скрізь. Ми шукали, колес таких не знайдеш ніде в цей час. А віз це я сам робив, це віз сам зроблений. Та вже ж зараз ніде, мабуть, і не виготовляються вони. Написано огірочки і з бочки. Ми можемо туди баночку огірочків поставити і витягувати, як нужно. Так, а це ваша дружина так прикрасила вона, квітами. Це вона займається. Це той, ось даже у нього є самогон, бачите, справжній самогон. 100% справжній самогон, да. Натуральний продукт, безпечний, пройшов вогонь, воду і мідні труби. Да. А що це? Ексклюзивний смак. Так, да. Безпечний, нас фамілія безпечний. Ми. Добре. А ще щось таке? Подивіться, в домик Баби Яги туди. Русалка є далі. В домик Баби Яги подивіться. Вони там у карти грають. Ага, ні, світиться. Гарні в них чарки величенні для них. Величенні? В карти грають, на гроші грають. На гроші, так, і говорив.
відьмочки. Нормально видно? Так. Да. Як підсвітить. Рюмочку випить. Як... Да. Так, ну то риба сушена, то вже ж точно не дерев'яна. Да? З удая, це ж удай. Виловите? Так, конечно. Це удай? Горі, вон, прочитайте там, що написано. Воно горі на дошці, прочитайте. Ти прийшов сюди, будь ласка, можеш просто відпочити, можеш випити, закусити. Тільки є одна дрібничка, яку треба залишити. Це твоя охайність, чемність і повага до людей, які створили затишок ось цей. Як гарно. Тобто до вас отак люди просто можуть прийти, да? Ну, приходять, дивляться, ну ми дуже не пускаємо. Вони, от те, що написано, не свинячать. Вони свинячать і таке вип'ють за по чарці тут, це ж вип'ють, а потім... Да, того вони не бачать. Ні, ну вони не бачать його, що воно... Угу. Цього не видно. Да, їм я починаються ультиматуми становити, як то чого туалета нема, то чого ну, нема ще. Ще й так. А дверця там внизу відчиняються? Відкрити, дивіться. Там жорна стоїть. Раніше жорна були. Ви так це справжні. Це справжні жорна ж, правда? Жорна. Тільки ж не в такому здоровому лині були жорна здорові. Це жорна маленький такий, що вони його, ну, крутили отак руками крутили. А він крутиться все. Все функціонує. Подивіться в церкву, там як настоящий церкву, просто вперед. А це ви церкву просто собі, ну, яку вам захотіли зробили, чи це ви брали також собі за зразок якусь конкретну? Яку схотіли, таку і те. Яку придумали, таку і те. А, тобто ви самі, так, да, придумали? Але ж, чую, заглядати просто так. Дуже якось. Цікаво. Ви знаєте, до таких людей творчих, як ви, дуже мало. Того, ну, це реально, це дуже цікаво. Одні кажуть, що творчі, а другі кажуть, йому на пенсію пішов, нехер робить. Займається ерундою. Такі є. За 13 років тут, які хочете. Ми як надивилися їх жінкою. Угу. І хазяйство все чисто у нас. А вам же ж приносить це задоволення? О, я люблю. Я красить люблю. Значить, ви не ерундою займаєтесь? Як красення, це моє. А ще і людям даруєте радість, тому що, ну, дійсно, бачить таку красу, це радість. Війна почалася, поки війни не було. І з Гребенки, і з Кременчуга. Школи приїжджали автобуси сюди. Сюди приїжджали і фотографувалися, тут все чисто. Їздили. А це ж війна, то воно ця ж. Вони приїжджають, там за столом сіли, переїли, переобідали, там хто що брав. І поїхали. Ви як у казці, так? І додому.